перманентний макіяж, що це, чи варто його робити, ми дізнаємося прямо зараз. У нашій студії ми вже зустрічаємо майстра перманентного макіяжу Анастасію Гавердовську. Доброго ранку вам, Анастасія. Доброго ранку. Отже, Анастасія, що ж являє собою перманентний макіяж? Що це таке? Розповідайте нашим глядачам. Для чого це? Для чого це? Ну, почнемо з назви. Так, перманент – це від латинського слова «перманенс», переводиться як «постійний». Тобто макіяж, який наноситься на довготривалий час. І допомагає зекономити час наш і бути красивою 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І мати дуже доглянутий вигляд. Давайте зараз розповімо нашим глядачам, що, власне, перманентний макіяж і татуаж – це одне і те ж, чи це різне? В принципі, по суті, це все одне і те ж саме. Залежить тільки техніки та глибина внесення пігменту в шкіру. Сучасні техніки перманентного макіяжу, вони вносять пігмент в дуже поверхневий шар шкіри. Це сосочковий шар дерми. Тобто, якщо раніше колишні такі техніки, вони були більше, ну, так сказати, грубіше, вносилися, можливо, глибше. Ось, тому що взагалі це дуже нова тенденція, новий вид, так, в косметології, так. Хочу запитати, на яких частинах тіла можна зробити перманентний макіяж? Ну, на обличчі, взагалі. Це що? Ну, я знаю брови. Що, так, що брови, ще? Очі. Очі. Це міжвійковий прокрас або тобто, стрілочка що, з розтушовкою. Так. Ага. Навіть імітуються тіні. Навіть розтушовка, тіні? Так. Зараз цікаво. Дуже гарні речі можна зробити за допомогою перманентного татуажу. А також губи. Угу. Навіть роблять рум'яни, так, маскуються різні косметичні, можливо, якісь дефекти. Ну, це вже також вищий пілотаж в перманентному макіяжі, там навіть якісь сліди від опіків, там. Це називається різних камуфляж. Різних травм, так, так. А де навчаються от перманентному макіяжу? Ну, перманентному макіяжу навчаються в вже таких знатних майстрів, які починали з істоків цього. Ну, взагалі багато є курсів. Ось, але для себе я обирала таку гарну школу, гарного майстра, яка була чемпіонкою, ну, є чемпіонкою світу. Ось, щоб перейняти найкращий досвід. Навчатися того найкраще. Так. Як проходить сама процедура перманентного макіяжу? Розкажіть нам. Ну, по-перше, це знайомство з клієнтом, підстройка під клієнта. Треба... Клієнти завжди знають, чого вони хочуть? Не завжди. От ну, як? Ми всі різні. Домовитися? Так. Ну, я особисто намагаюся, якби, познайомитися, зрозуміти людину, розповісти їй взагалі, що це таке, як це все відбувається. Ви бачите, от, наприклад, от я хочу там зробити брови, а ви бачите, що ну, не підуть мені такі брові, як я вам, наприклад, там показую десь в журналі чи на сайті, от я хочу такі. Ви як, ви впливаєте саме на формування думки вашого клієнта, що пасує, а що ні? Так, я зрозуміла. Ну, я можу сказати свою думку, так, але я не можу впливати, тому що, ну, людині ходити з цим вибір. Вибір все одно за людиною. Так. Якщо людина все ж таки зважилася зробити перманентний макіяж, що їй потрібно в першу чергу знати? Можливо, є якісь навіть протипоказання? Так, існують протипокази, їх немало існує, тому що це втручання в шкіру, а шкіра – це є орган наш. Ну, одним із таких важливіших протипоказань – це наявність цукрового діабету та інсулінозалежної форми. Це проблеми з шкірою, хвороби шкіри, алергічні реакції, тому що ми не можемо знати, яка буде реакція на процедуру, на анестезію і так далі. Також
Це схильність до утворення рубців, наявність запальних захворювань в організмі, прийом деяких медикаментів. Ну, тобто це така серйозна справа, я знаю, що і вагітним не можна робити. Чому не можна? Можна, бо я вчора заходила на сайт, читала, то там першим було написано вагітність, протипоказ вагітність. І я звернула на це увагу, запам'ятала собі, готуючись на програму. Хочу сказати, що от як визначити, наприклад, людина зайшла до вас, хоче вже зробити. Ви бачите, що людина, в принципі, готова, але вона ще, ну, знаєте, визначається. Чи потрібно якийсь термін, наприклад, аби вона зрозуміла, що їй потрібно, щоб не було, а навіщо ви мені такі брови, я хотіла там широкі, а ви зробили вузькі. Не може такого бути? Звичайно, може. Чи бували такі випадки? Бували такі випадки. Ну, по-перше, після знайомства та ознайомлення взагалі, що це за процедура, ми робимо ескіз. Тобто малюється попередній вигляд того, що ми маємо зробити. І узгоджується цей ескіз клієнтом. Тому що це ж на багато років. Так, так. Сліпо це не робиться. Це не робиться тільки на моє бачення особисте, як це має бути. Тобто це узгоджується. Якщо я не можу прийти до згоди з клієнтом, ось, в мене, правда, таке було не часто, але якщо я бачу, що моє бачення гарного і клієнта бачення гарного дуже відрізняється, вплоть до того, що ми можемо потиснути руки і розійтись на тому. Я вважаю, тобто, це нормально. Тобто краще не вважати, не зашкодити, так? Не зашкодити або, і не нав'язувати. І нав'язувати власного. Так, у мене ще таке запитання. А чи можливо взагалі зняти перманентний макіяж? От якщо людина похудила і все, вона більше не хоче, чи знімається він? Ну, зняти, ну, вивести його можна. Так. Ну, вивести, значить, вивести, так. Є різні засоби. Засоби, да. Ну, в основному їх два. Це вплив лазерними лучами, тобто лазерне видалення, або видалення за допомогою так названих ремуверів. Тобто це в хімічний вплив вноситься речовини, які виводять пігмент зі шкіри. Ще таке запитання. Власне, коли я йшла на програму, говорила своїй знайомій, що у нас буде така гостя, і вона мене попросила поставити вам таке запитання. Якщо в людини вже був татуаж, але він, ну, все ж таки теж має таку можливість проходити, теж треба робити коригування його. Чи можливо вже на цей татуаж зробити от перманентний макіяж? Чи потрібно його видаляти? Ну, це дуже індивідуально. Так неможливо дати відповідь заочно, не оцінюючи картини реального стану речей. Тому майстер має оцінити кількість пігменту в шкірі, його залишок, його колір, форма, яка існує. Чи, тому що якщо там забагато пігменту залишилось в шкірі, або вона має якийсь патологічний відтінок, який з часом якось проявився там, в сукупності багатьох причин, факторів, або форма категорично не задовільняє, або жінку, в якої цей перманент, або майстра також. Ну, тобто, якщо я можу побачити, що форма якась дивна, або вона не, ну, не пасує жінці, або вона відрізняється від природнім ростом її брів. Тому це індивідуально. Взагалі, але взагалі можливо? Можливо, можливо. Якщо там невеликий залишок, якщо форма адекватна, і колір залишку також може перекритися пігментами, які є в арсеналі майстра. Чому б ні? То весь час потрібно консультуватися. Так, це все індивідуально. Скільки триває сама процедура, от, наприклад, зробити брови перманентні? Процедура триває від півтори до двох-двох з половиною годин. Тобто це таки тривала така процедура, так. Дуже прискіплива. Для того, аби, наприклад, довіритися так косметологу, ви ж косметолог, я так розумію, у вас є освіта косметолога чи медична освіта? У мене медична освіта. Це найголовніше, чого я запитую, тому що дуже багато зараз є випадків, коли непрофесійний підхід і є нефахівці займаються такою, скажімо так, справою, яка потребує того, аби була все ж таки медична освіта. От як ви ставитесь до того, що люди без медичної освіти можуть це робити? Адже це контакт із шкірою і з кров'ю, а це і гепатит, і сифіліс, і різні інфекційні захворювання.
Я взагалі спокійно до того всього відношусь, тому що восстановити справедливість у світі я не в змозі. Просто клієнти мають бути уважні до вибору майстра, до якого він звертається. Так, ну, це є... найголовніше. Так, це найголовніше. І відповідальність лежить на кожному особисто. І на клієнті, який вибирає того або іншого майстра, і на майстрі, який йде в ту чи іншу професію, не дивлячись ні на, ну, на свою освіту, або яку він освіту перманентно отримує. Я не можу осуджувати нікого. Анастасія, дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Але наостанок, швиденько, наскільки довго тримається перманентний макіяж? Також дуже індивідуально. Це неможливо. Рік-два? Немає сроків. Немає. Тобто немає. Це може бути і 3 місяці, і може бути 3 роки? Так. Це залежить від типу шкіри. Ну все ж, дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Вам бажаємо перед тим, як робити перманентний макіяж, або ж татуаж, або взагалі що-небудь зі своєю зовнішністю, обов'язково ретельно вибирайте гарного майстра і, напевно, все ж таки консультуйтеся з лікарями. Ми йдемо далі.